Вулиці міста Перник на заході Болгарії наповнилися чудовиськами і дзвонами. Там відбувся міжнародний фестиваль маскарадних ігор «Сурва-2019». Його 3 роки тому внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Учасники фестивалю під звуки вулинок йшли вулицями у костюмах і масках. На поясі у них висіли мідні дзвони вагою до 20 кілограмів. Згідно з повір'ям, такий дзвін відлякує злих духів. Я відчуваю величезний трепет і хвилювання. Ми готуємося до цього фестивалю 3 місяці. Я беру участь у ньому з тих пір, як мені виповнилось 3 роки. Фестиваль в Пернику – це майже як бразильський карнавал, тільки ось дзвонів у них немає, а у нас є. Фестиваль «Сурва» започаткували у 1966-му. Цього року у ньому взяли участь більше 7,5 тисяч людей. А просто подивитися на незвичайне барвисте шоу приїхали не менше 200 тисяч глядачів.